Дар виноградної лози та сонця з характером та своїм унікальним смаком. Вино – один із благородних напоїв, що виробляють на Закарпатті. Воно стало вже справжньою родзинкою срібної землі та має свої особливі нотки та прянощі, які не сплутати ні з яким іншим. Ось на цьому кущі наразі зростає виноград сорту Мерло. Сьогодні ми дізнаємося, який шлях проходять ягідки, аби бути розлитими у пляшках. Розпочинаємо наш шлях зі створення благородного напою з шато. Тут на близько 272 гектарах зростають та наливаються понад 15 сортів винограду. З них такі відомі, як Мускато-Тонель, Ріслінг-Райнський, Каберне-Савіньон, Каберне-Фран, Мерло і так далі. Його шлях починається з обрізки, тому що закладку ми робимо під час обрізки. Якщо ми правильно все зробили, обрізали, підв'язали, провели всі зелені операції, які нам потрібно, тоді врожай буде хороший і якісний. Ключем до розуміння вина є теруар – сукупність численних природних умов, які впливають на виноградну лозу і, отже, на смак майбутнього напою. Визначаємо дату чи терміни якби уборки винограду за зрілостю винограду. Тобто ми відбираємо її на цукор, робимо pH, і якщо ці показники дозволяють, тоді ми починаємо уборку врожаю. Цього року дуже сприятливі погодні умови для винограду, але в цьому році ми почали уборку винограду на 2 тижні раніше. Важливо у таку спекотну погоду чим скоріше доставити виноград на переробку. І до сьогодні виноград у шато збирають власноруч, аби зберегти кожне гроно та плід неушкодженими. Адже це також впливає на смак нашого майбутнього вина. У шато назбирають виноград вручну. Дуже бережно поводяться з рознями винограду. Можу вам показати на прикладі. Ми збираємо ящики, є у нас з наших локальних сортів черсик і робимо ігристі вина класичним методом. І тоді йде у нас переробка, іде, переробляємо цілими гроздями, виноград цілими гроздями. Наші виноградники знаходяться в такій локації, що ми не можемо комбайнами збирати. Сьогодні технологія, за якою виробляється вино, це поєднання вікових традицій та останніх досягнень науки та технології. Після збору грона винограду потрапляють у цех первинної ферментації, де вже фахівці, провідні винороби, створюють такі впізнавані вина. Тут безпосередньо у цих ємностях проходить первинна ферментація при контролюємій температурі. То, що я тепер держу в бокалі, це свіже вино 2024 року урожаю із сорта Черсагі. Іде первична ферментація, тобто цукор перетворяється у алкоголь. Первична ферментація триває близько 10-12 днів. Опісля винна суміш відпочиває, де буде розлита для витримки у бочки. Витримане вино – особлива історія у виноробстві. Найцінніші вина зберігаються у погребі. У бочках вина не просто відпочивають, а розвиваються. Відтак є змога створювати оригінальну симфонію вина, витримуючи різні сорти та партії вина в різних бочках з різними ступенями опалювання деревини. Преміальне, унікальне вино ми ще додатково витримуємо у бочках. Ми на своїй виноробні витримуємо вина у 3 типах бочках. Це є класичні береги 225-літрові, а також є некласичні. Наприклад, якому ми витримуємо наш фурмінт, біле сухе вино, яке вже став легендою Закарпаття. Якщо ми хочемо, щоб вино мало ванільні нотки, то ми витримуємо в боці із французького дубу. Ось, наприклад, як ці. Якщо ми хочемо, щоб вино отримало нотки кориці, то ми витримуємо в бочках з американського дубу. Ну і такий, як наш особливий фурмінт, ми витримуємо у боці із білого славонського дубу.
І, власне, після витримки воно насичується ароматами, прянощів. Воно стає дуже унікальним таким вином. Частіше, звичайно, зустрічаються червоні витримані вина. Закарпаття дійсно славиться своїми білими винами, але у нас підвищився температурний режим, і все краще і краще почали себе проявляти червоні вина. У взаємодії з благородним дубом вина стають більш вишуканими, набувають округлості та комплексності аромату і смаку, показують найкращі якості сорту і отримують шляхетні акценти ванілі, шоколаду, тютюну та прянощі. Якщо ми беремо притаманні для Закарпаття білі вина, то це, звичайно ж, будуть квіткові нотки, це будуть фруктові нотки. Якщо ми говоримо вже про рожеві, про червоні вина, то це будуть ягідні нотки. Часто відзначають наші гості, ну і сомельє, в червоних наших винах аромати малини, ожини, чорниці. Але, до речі, в наших винах також зустрічаються тропічні нотки. Для нас особисто було дуже цікавою несподіванкою і приємною несподіванкою, коли ми почали дегустувати, коли ми почали знімати з витримки наше класичне ігристе, яке виготовляється по методу шампанізації, і ми почали відчувати аромати айви і навіть тропічні нотки, такі як лічі і манго. А ще є додаткова витримка у пляшках. Відпочинок після розливу для витриманих вин – це також час, коли вино стає ще більш елегантним та оксамитовим. Додатково від 2 років отримується в пляшці. Справа в тому, що пляшка закорковується корком, і корок – це своєрідна губка. Так, і через маленькі пори корку проходить мікродози кисні, які видозмінюють вино. Але ми і тут експериментуємо. Наприклад, у нас тепер є в реалізації, ну, доступно в продажі, червоне вино, яке не було у боці, але воно витрималося рік у пляшці. Цьогоріч у Шато очікують на гарний врожай. Винороби називають такий період вінтажним. Адже коли погода і кліматичні умови сприяють, тоді і виноград достигає відповідно, що в свою чергу дарує виробникам можливість виготовити вино преміум якості. Я рахую, що цей рік буде вінтажним, тобто буде найкращий для того, щоб виготовити преміальні гарні вина. Дуже багато факторів. Це в першу чергу погода, яка впливає безпосередньо. Інший фактор – це людський фактор і плюс механічні роботи. Тобто ми доводимо максимально, допомагаємо природі для того, щоб вона допомогла нам виростити такий врожай. Скарбниця з п'янким ароматом, саме таким є кожна пляшка закарпатського вина. Тому зовсім скоро закарпатці та гості нашого краю зможуть смакувати цьогорічним винним напоєм, ігристим та класичними винами. Закарпатське вино найкраще, і ми це доводимо на практиці.